щасливі. Ми будемо, ми не складали ніякий список, ні графіку, як ми там будемо, що за чим співати. Будемо просто те, що відчуваємо. І там у нас є шпаргалочки, такі ми будемо подивлятися, точніше я. І ми будемо грати. Зараз ми зіграємо пісню. Можемо про електричку. Або кораблі. Краще кораблі зіграємо. Пісня «Кораблі». Можна чуть-чуть голос підняти. Там можна ще чуть-чуть голос підняти. Перший кораблі. І раз, чудово, дякую. Thank you.
Дякую. Дякую. Дякую вам.